Йому 34. Він успішний бізнесмен. Стартувати легко, но удержаться на плаву достаточно сложно. Його робочий день не вкладається в 24 години. Практически не имеешь свободного времени. У власній справі він реалізував дитячу мрію. Наші дома, вони мають конкретну ціну. Бізнесмен, власник компанії «Теплодім» Олег Бойко у програмі «Ділові люди». Вівторок, 18:30.